Питання легалізації канабісу точиться в країні давно. Вже декілька років влада намагається легалізувати даний препарат у медичних цілях. Так, 7 червня Кабінет міністрів України підтримав законопроєкт, що врегульовуватиме обіг коноплі в медичних, промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності. Закон повинен розширити доступ пацієнтів до необхідного лікування, онкологічних захворювань та посттравматичних стресових розладів, отриманих внаслідок війни. Кабінетом міністрів 7 червня анонсовано новий законопроект щодо дозволу вільного обігу в медичних цілях препаратів, які містять канабіс, тобто коноплю. Даним законопроектом планується надати дозвіл відповідним суб'єктам господарювання з подальшим отриманням відповідних ліцензій щодо культивування сортів рослин на основі коноплі для медичних цілей. Також планується надати відповідний дозвіл діяльності щодо культивування відповідних рослин роду коноплі для медичних, промислових, наукових та науково-технічних цілей. Документ слугує законодавчою основою для забезпечення повного циклу виробництва препаратів на основі канабісу в Україні – від вирощування та переробки до повноцінного виробництва. Підтриманий Кабінетом міністрів, законопроєкт тепер має пройти голосування у Верховній Раді. На своїй сторінці у Фейсбуці міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, що даний канабіс не є наркотичним засобом і буде використовуватися лише у медичних цілях. Насправді ж препарати канабісу не є конкурентами наркотичним засобам, і заходи регулювання їх обігу зовсім різні. Медичний канабіс містить канабідіол, який не має вираженої психотропної дії, тому він не цікавий для рекреаційного вживання. Разом з тим, ми все одно пропонуємо встановити жорсткий контроль над вирощуванням, виробництвом та реалізацією препаратів. Розуміючи чутливість цього питання у суспільстві, я готовий поступово розвивати цю галузь, не імпортувати, а робити наше, українське. Держава контролюватиме обіг цих препаратів та їх транспортування. У аптеках ліки з містом коноплі видаватимуть лише за рецептом. Даним законопроектом також встановлюється чіткий контроль за відповідним обігом даних медичних препаратів з містом коноплі, в тому числі з використанням сучасних технологій, в тому числі штрих-кодів, веденням електронного реєстру кожного етапу просування даних медичних виробів із з етапу виробництва, переробки, сортування, відправки аж до видачі конкретним хворим на руки. Тобто планується здійснити чіткий контроль. Вже не вперше в Україні були спроби легалізувати цю речовину. Проте вони не увінчувалися успіхом. Завершальний етап наразі – проєкт повинна ухвалити Верховна Рада. Останнє слово буде за Верховною Радою, який може підтримати даний законопроект, вносити відповідні зміни або ж повністю, які були в попередніх роках, у тому числі в 2021 році, коли також були намагання розширити, надати, дозволити відповідним суб'єктам також у медичних цілях обіг даної коноплі. Але в тому році також даний законопроект не був підтриманий Верховною Радою. Тому на даний час також існує велика вірогідність, що даний законопроект, попри підтримці профільним міністерством охорони здоров'я, не буде прийнятий. Препарати на основі канабісу використовуються для зменшення больових відчуттів, спазмів та судом'язів, лікування анорексії, ПТСР та тривожних розладів. Окрім цього, вони використовуються в лікуванні окремих типів епілепсії, глаукоми, паркінсону, розсіяного склерозу. Важливим завданням цих ліків є полегшення болю та страждань важкохворих, в тому числі онкологічно хворих пацієнтів з ВІЛ, зазначив Віктор Ляшко. У передових державах світу такого роду препарати давно використовуються для лікування пацієнтів, котрі цього потребують. Однак всі ми бачимо провину практику різних країн по світу, що в медичних цінах конопля все більше і більше набуває популярності, у тому числі з все новими відкриттями медичних можливостей даного препарату. Однак, в першу чергу, необхідно дочекатися відповідного законодавчого регулювання. Тож, чи підтримує Верховна Рада даний законопроєкт? Та чи з'являться на полицях вітчизняних аптек препарати з канабісом? Питання залишається відкритим.